Добрий день, дітки! Заняття хочу сьогодні почати з загадки. Хто з хвостиком та вусиками? У кого лапки з подушечками? Як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Від кішки! Дітки, гарна наша киця? А яка вона? Перше завдання. Опишіть, яка кішка? Яка вона за кольором? Чи пухнаста? Що робить кішечка? На минулому занятті ми з вами складали речення за схемою. Подивіться уважно на цю схему. Давайте повторимо, як складати речення. Отже, на малюнку у нас зображена кішечка, яка полює на мишку. А мишка втікає від кішечки. Отже, перше слово – хто? Кішка. Що робить? Полює. На кого? На мишку. Слово «на» воно не має значення і позначається маленькою рисочкою. Так само спробуйте скласти речення про мишку. Наступне завдання. Хто у кого є? В якої тваринки? Як називаються дитинчата? Ось, наприклад, у кішки – кошеня, у зайчихи – у слонихи, у собаки, у левиці. Спробуйте самостійно привести приклади інших тваринок і визначити, як називаються їх дитинчата. Яка тваринка вам найбільше сподобалася? Опишіть її. Наступне завдання. Пропоную вам зі мною промовити чистомовку, але закінчити повинні ви кожне речення самостійно. Отже, утка, утка, утка. Житло собаки. Ара, ара, ара. В овець. Кошара. Ік, ік, ік. Житло курей. Курник. Ів, ів, ів. У свиней будинок. Ник, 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 у корів. Сподіваюся, що ви всі впоралися. А зараз пропоную зробити пальчикову гімнастику. Зробили долоньки. А тепер робимо курочку. Раз, два, три, чотири. Розправили. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Три, чотири. Молодці! Наступне завдання – письмове. В зошиті намалювати метелика. Ось такого. Як ми будемо робити? Отже, овал, кружечок, овал, ще один овал, вусика, оченятка, носик, ротик. Ось такого метелика до кінця строчки. На цьому заняття для менших закінчилося, а зі старшими ми продовжуємо. На початку ми з вами повторимо літери, які ми з вами вже вивчили. З, р, с, т, о, м.
А, Н, Б, У, И, В, Л, Е. А тепер спробуйте самостійно. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою літерою. Це літера «М'який знак». Ця літера не має звуку, вона лише пом'якшує приголосні звуки і пишеться після приголосного звуку. Подивіться уважно, що зображено на цьому малюночку. Ось тут у нас намальовані рисі. Їх багато, а одна – рись. Лосі, а один – лось. Пригадайте, яких тварин і птахів, рибок, ви знаєте. Спочатку назвіть багато, а потім один. Наприклад, коні, а один – кінь. Діти, спробуйте відгадати загадку. Коля Олі якось мовить. Кішки ці мишей не ловлять. Очі хитро світяться, а на вушках – китиці. Так, це рись. Дика кішка, яка мешкає в природі, в лісах. Якщо кішок багато, це рисі. Якщо одна – рись. Пропоную зробити звукобуквенний аналіз цих двох слів. Отже, р, ри, і слово рись. Р-ри-сь. Наприкінці ми пишемо м'який знак. Отже, р приголосний, він твердий. Ставимо одну рисочку. Ү, ми можемо проспівати. Це голосний звук. С-с. М'який. Позначаємо двома рисочками. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Ри-сі. Два склади. Отже, схематично зображуємо два прямокутничка. Визначаємо, куди падає наголос. Рисі. Перший склад вимовляється голосніше. Отже, падає на перший. Слово рись спробуйте зробити самостійно. Але нагадую, що м'який знак не має звуку і на письмі він не позначається значком. А тепер послухайте віршик. На що схожий м'який знак? Дві спиці бабуся вколола в клубочок. На букву став схожий м'який колобочок. Немов м'який знак, усміхається Вітя. Це буква остання стоїть в алфавіті. Ось схожий на м'який знак. А зараз пропоную прописати в зошиті м'який знак. До кінця строчки. М'який знак ніколи не починає слів, тому його великого немає, він лише маленький. А зараз пропоную вивчити з вами потішку. Повторюйте за мною. Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова, а у слові олівець забігаю аж в кінець. Ще разок. Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова, я у слові олівець забігаю аж в кінець. Отже, продовжуємо з вами вчитися читати. Тверді і м'які
Букви. Подивіться уважно. Буква Н. Тут після неї написан м'який знак. Отже, цей вже буде Н. З. З. С. С. Т. Т. Д. Д. Л. Л. Подивіться уважно на ці слова. Вони дуже схожі, але наприкінці цього слова є м'який знак. Читаємо. Син, але вже тут буде м'яка Н. Синь. Рис, рись. Тин, тінь. Ліз, лізь. Булка. М'який знак всередині вже слова. Булька. Стан. Стань. Перелаз. Перелазь. День. Пень. Куль. Нуль. Біль. Ціль. Мить. Мідь. За стрілочками спробуйте самостійно прочитати. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з новою літерою «м'який знак», який не має власного звуку, а лише пом'якшує інші приголосні. А на сьогодні заняття все.